Вітаю вас, шановні телеглядачі. Підсумки пленарного тижня, першого пленарного тижня п'ятої сесії ми традиційно обговорюємо з головою Верховної Ради України Андрієм Парубієм. Я вітаю вас, Андрій Володимирович. Ну і насамперед вітаю вас з новим політичним сезоном. Чого очікуєте від нової сесії, зважаючи на те, що перший тиждень виявився напрочуд спокійним і продуктивним. Прийнято 11 законів, 31 постанова. Тобто такий темп збережеться, на вашу думку, до завершення сесії? Звичайно, що Верховна Рада України завжди є органом, в якому сходяться ключові дискусії, які є в суспільстві. І, звичайно, що дискусії парламент не уникне, і вони будуть продовжуватись. Але справді на початку політичного сезону Верховна Рада України продемонструвала дуже велику здатність до прийняття рішень. І я думаю, це було результатом також і того, що ми змогли наперед погодити саму логіку розгляду питань. Зокрема, мною було запропоновано і депутатами підтримано, щоб ми ставили питання порядок денний по певних блоках, щоб була логіка прийняття рішень і професійна дискусія. Тому буквально з першого ж дня, вівторок, було поставлено перший блок правоохоронної діяльності, це гуманізація кримінального кодексу. Четвер ми мали півдня закони дерегуляції, необхідні для того, щоб і зменшити корупцію, і полегшити життя для наших середнього класу, для бізнесу. Потім ми мали закони по децентралізації, які вкрай необхідні для розвитку і створення добровільних громад. І ця логіка продемонструвала свою ефективність, бо мало того, що в залі була дуже бурхлива дискусія, але зал об'єднувався навколо тих законів, і ми виходили на рішення, які є ключовими і кардинальними в тій чи іншій галузі. Також наступний тиждень ми домовились, що буде блок аграрних питань, буде блок по IT-технологіях, які необхідні законодавчі рекомендації прийняти. І ми так і надалі будемо будувати нашу роботу. Звичайно, розумію, що ключове питання Верховної Ради України цієї осені – це буде питання бюджету. Тому з самого початку, виступаючи на відкритій сесії, я звернувся до уряду, щоб, по-перше, обговорення бюджету відбувалося в максимальній комунікації з комітетами, з депутатами. І, по-друге, щоб бюджет був вчасно внесений на розгляд депутатів у Верховну Раду України. У нас дуже хороша комунікація з урядом. Ми перебуваємо в постійному контакті і в постійному обговоренні проблематики, яка стоїть перед нами. І я вірю і сподіваюся, що бюджетний процес, який буде знаковим цієї осені, пройде злагоджено і пройде успішно. Пане голово, у своєму виступі ви сказали на відкритті сесії, що сьогоднішня Верховна Рада – це парламент воюючої країни. Тобто Росія збільшує свою агресію. Чи залишиться пріоритетом обороноздатність? І взагалі, якою ви бачите, можливо, буде розвиватися ситуація на сході країни? Я справді вважаю, що зараз місяць-два є одним з найбільш критичних в агресії Росії щодо України, тому що міжнародний аспект є на сьогодні невизначений в багатьох моментах. Це зумовлено тим, що в Сполучених Штатах Америки відбувається виборча кампанія, відбувається дуже багато проблемних речей в Європейському Союзі. І всі наші аналітики стверджують, що якщо Путін захоче активізувати бойові дії на сході України, якщо він захоче зробити більш агресивні дії, найбільш ймовірно, це може відбутися вересні-жовтні. Тому під тим кутом зору ми повинні розглядати і роботу парламенту перед тим можливими ризиками, які можуть стояти, і відповідно робити все можливе для зміцнення нашої обороноздатності. Це є в двох аспектах. В одному – це законодавча база для реформування нашої армії, як ми попередній сезон закінчували створенням сил спеціальних операцій. Так само це і матеріальне забезпечення для наших Збройних сил. І тому я сказав, що пріоритетним питанням формування бюджету це буде питання оборони, питання безпеки. І розуміючи весь складний соціальний стан сьогодні і громадян України, і державного бюджету, ми повинні розуміти, що пріоритетом мають бути кошти на оборону, кошти на захист нашої держави. Пане голово, як розцінюєте псевдовибори, які відбудуться в Криму до Держдуми? Ну, очевидно, це не буде мати нічого спільного з виборами. І тому ми звернулись до керівників міжнародних організацій, до європейських держав,
щоб ці вибори не могли бути не тільки ніким визнані, а щоб і міжнародні спостерігачі не приїжджали на окуповані території. І ми віримо, що весь вільний світ підтримує Україну, тому що Крим – це Україна, там вибори можуть проводитись тільки згідно українських законів і тільки українською владою. Те, що на сьогодні там знаходиться російська воєнщина і що на сьогодні там стоять окупаційні війська Росії, це явище тимчасове і ніяких, звичайно, демократичних процедур там не може проходити і вони не можуть мати перспективи і успіху. Пане голово, прокоментуйте, будь ласка, рішення у четвер Верховної Ради України як відповідь на рішення Сейму і Сенату Польщі щодо історичних подій минулого. Це швидше не відповідь, це швидше звернення. Звернення, в якому висловили глибокий жаль з приводу таких дій польського Сейму і Сенату. Хочу нагадати, що ми раніше спільно давали оцінку нашій спільній історії, в якій було дуже багато переможних сторінок, як битва під Оршею. А власне вчора була річниця цієї битви, коли спільно українсько-польські війська тоді розбили російського агресора. Як битва під Варшавою, коли спільно українсько-польські війська відбили напад більшовицьких військ. Були в нас і сторінки трагічні. Але хочу наголосити на одній важливій речі. Ці трагічні сторінки були результатом агресії і окупації наших земель. І ми, я виступив з ініціативою, щоб, власне, ми і надалі виступали спільною оцінкою нашої історії. Я виступив з ініціативою, щоб парламент і України, і Польщі, і країн Балтії, Латвії, Литви, Естонії дали спільну заяву до 17 вересня, тобто до початку розв'язання Другої світової війни як російським комуністичним режимом, так і нацистським режимом, яке і призвело до кровопролиття на наших землях, яке призвело до репресій масових супроти наших обох народів і призвело до великих трагедій на наших землях. Ми повинні чітко пам'ятати, звідки і яке джерело тих конфліктів. Джерело, на жаль, те ж саме, що було 100 років тому, що було 70 років тому, що є сьогодні. Це є російський імперіалізм, і ми з ним маємо справу і сьогодні. І ми повинні об'єднуватись, щоб зупинити цей агресивний імперіалізм, а не виясняти між собою відносини. І тому суть нашої заяви, суть нашого звернення – власне, була жаль з приводу того, що польський Сенат і Сейм прийняли таке рішення, і заклик надалі оцінювати нашу історію спільними заявами, спільною позицією, спільною узгодженим поглядом як на наше минуле, так і на наше майбутнє. Бо я впевнений, у нас в Польщі є майбутнє дуже велике. Я впевнений, що регіональна співпраця на рівні Україна, Польща, країни Балтії, так званий Балто-Чорноморський Союз, має величезну перспективу. І на це ми повинні зважати. І в майбутнє ми повинні дивитись в наших відносинах, а не шукати речі, які нас роз'єднують. Пане голово, наступний тиждень не пленарний, але водночас у вас він буде робочим і напруженим. Ви відвідаєте з візитом Страсбург. З якою метою і чого очікуєте від цієї поїздки? Це зустріч голів парламентів Ради Європи. Там у мене заплановано величезна кількість двосторонніх зустрічей. І, власне, там ми хочемо зустрітись, до речі, із керівниками парламентів країн Балтії і Польщі, щоб проговорити і форму нашого співробітництва, і вироблення спільної заяви по нашому минулому. І це один з тих напрямків міжнародний, який сьогодні потребує великої уваги, бо захист і безпека України формується з однієї сторони в українській державі, а з другої сторони і щільною тісною співпрацею з нашими європейськими колегами, з країнами вільного світу, для того, щоб спільно зупинити агресора. Я вам бажаю успіхів і дякую за інтерв'ю. Дякую вам. Yeah.